З перших осінніх днів світ відкрито заговорив про початок другої хвилі коронавірусу. Статистика України теж б'є рекорди. Останній тиждень менш ніж 2 тисячі нових хворих в нас немає. Як планета готується до другої хвилі боротьби та коли чекати появи рятівної вакцини, розберемось вже за мить. Острів Свободи і Вічного Літа нині виглядає ось так. Небезпечний вірус продовжує вирувати по світу, знову атакуючи цілі міста. У столиці Куби через спалах ковіду влада вела комендантську годину. Ввечері на вулицях міста ані душі. Зустріти можна хіба що патрульну машину. Ми повинні залишатися вдома. Щонайменше 2 тижні гаванцям доведеться сидіти вдома з 7 вечора до 5 ранку. А для дітей та людей похилого віку взагалі цілодобове табу. Крім того, людям заборонено виїжджати зі столиці. Освітні заклади, які були закриті півроку, запрацюють лише у деяких містах. Тривожна осінь нестримно крокує по світу. На італійському острові Лампедуза зафіксовано різкий зріст захворюваності на коронавірус. Тисячі емігрантів, якими переповнений острів, відмовляються дотримуватися правил карантину і просто тікають із табору. Цього літа з 1 червня по сьогоднішній день ми прийняли 9 тисяч осіб. Місцева влада пригрозила італійському уряду страйком, якщо це питання терміново не буде вирішено. В результаті сотні нелегалів перемістили на пароми, обладнані в карантинні судна. Нові сплески смертоносної інфекції фіксуються й у інших містах Європи. Наприклад, в Іспанії стрімкий приріст як заражених, так і смертельних випадків. Через високу небезпеку підхопити вірус у школі все більше іспанських батьків виступають за альтернативну освіту. Навряд чи ці симптоми не з'являться у моїх дітей, якщо вони повернуться до школи на весь період з жовтня по травень. Разом з тим, інші батьки разом з учителями вийшли на протест. Вони вимагають від влади забезпечити безпечні умови для навчання у період пандемії. Не щадить китайський вірус і молоде покоління. У королівстві Данія через велику кількість заражених студентів керівництво одного з вишів відправило на карантин понад 1000 учнів. На території університету розгорнули мобільну лабораторію для тестування на COVID-19. В Узбекистані понад 40 тисяч офіційно інфікованих. Через пандемію абітурієнти здавали вступні іспити на вулиці під палючим сонцем. Екзамени проходили на стадіонах, парках і скверах. Рекордний показник заражених за останні 4 місяці у Сполученому Королівстві. Британська влада планує виявити всіх безсимптомних носіїв підступної інфекції. Для проведення експрес-діагностики населення уряд планує виділити майже 600 мільйонів євро. Таким чином керівництво країни намагається бодай якось приборкати епідемію. Тим часом угорці намагаються запобігти небезпеки чергового спалаху COVID-19. З початку вересня Угорщина закрила двері для іноземців, а громадяни, які повертатимуться з-за кордону, мають двічі пройти тест, якщо не хочуть уникнути двотижневого карантину. В Україні з початку місяця фіксуються рекордні показники за кількістю нових випадків інфікованих. Небезпечний вірус не вщухає, а лише набирає загрозливих обертів. За минулу добу захворіло 2174 особи. З них 145 дітей, а також 77 медичних працівників. За останню добу в Україні зафіксовано 31 летальний випадок. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, масова вакцинація розпочнеться лише з середини наступного року. А поки що небезпека, яку несе за собою осінь, викликає все більшого занепокоєння. Наразі кількість інфікованих осіб у всьому світі вже перейшла за позначку 27 мільйонів.